чтобы наш белорусский народ был спокоен, так как был спокоен во время путча. О том, что в Белоруссии ничего не случится, ничего, будет обстановка спокойная. Для организации охоты Советами народных депутатов майомости комуністичної партії і партійних архівів. Позвістка, які приходять до нас у будинку партійних комітетів, виводяться архіви і майомості. Холод, Шут, Голубович, Новик, Голубев, Новиков, Попков. Сенсацию про бандурку Ленинградской администрации. Сбирались. Два слова. Зараз у нас перерахунок об'явили. Почули об'яви про КПСС, все, що було зроблено. Вилізли з попередження на трибуну Молотенєву. Його загнали на трибуні далі, поскольку його укрили. І так йому було і заявлено. Що дотичиться Мінцея, то все заяви, які були йому зроблені, ніякого воздействия. Це кримінальне чоловік, яке відбувається. Сидіть і не услугує. Зараз продовжена сесія. Значить, ми будемо ставити питання про завдання Парахову будинки ЦК Горкова, потом мы можем еще документы. У нас есть известно, что документы смешали. За добровольку там стояли и громадянские пикеты. Так само. Добре було. І що ще? Конечно, зараз, шановна громада, треба нам повна підтримка ваша, тому що депутати нічого не роблять, і при вимогі буде розпущення на КПСС и преобразование нашей структуры, то этой структуры они навмыслены, они денежные, просто без структур ничего не будет. Хорошо? Они сюда подойдут ближе. Поэтому лучше вам. До Марка, станьте туда. Товарищ старшина, подождите еще. Сегодня, я не могу через верх разговаривать. Сегодня по распоряжению Пилипенко были выставлены посты, в том числе и здесь. На каком основании было приказано ни одного человека не упустить в здание? Вы когда заступили сюда на службу? Во сколько часов вы заступили? Вам передавали ваши предшественники, что никого не упускать. Очень интересно. Оттуда, с этого здания, всех посторонних вывести, кроме милиции. На каком основании, Владимир? На каком основании? На основании приказа вашего начальника Пилипенко, генерала. Начальник Пилипенко еще не закон. Или для вас Пилипенко? А кто для вас начальник? закон? Малафеев, что ли? Вы на сессии примут. Ладно, старшина, иди гуляй, делай свое дело. Подумайте про своих детей и внуков. Тихо, все. Вы давайте не это. Что надо ехать за Пилипенко и привозить его. Пилипенко ему не указ, так, конечно. Не надо называть фашистом. Ставили. Что факт? Вас арестовывали или не арестовывали? Скоро, конечно, стояли. Я за союз. Хотите все пропонував позицию. Ну, это ж все можно вырастить. Информацию выносили. Вот, наверное, кого. Вы говорите, для нации, европейская. Фамилия! Разрешите пройти. Все. Спокойнее, пожалуйста. Спокойнее, Вот так. Постой. Девочка, стой. Так, друзья, минуточку внимания. Пожалуйста, большая просьба. Ну как это? Моя фамилия Дельковский. Я председатель комиссии по законности Минского горсовета.
член Сойма Белорусского народного фронта. Значит, первое. Во избежание любой штурмовщины, которая может быть здесь со стороны провокаторов, попытки уже были, равно как и со стороны архива, я попрошу всех для начала отойти. Представители общественности находятся внутри. Есть там народные депутаты. Связь есть как здесь, так и с другими. В настоящее время, через 20-30 минут, сюда подъедут с решением исполкома. Решение исполкома Минского горсовета гласит о том, что опечатать здание ЦК, обкома и взять под охрану. Это решение уже есть, понятно? Так что большая просьба, дорогие друзья, запомните, это здание наше. Вывески снять! Никаких пока ничего не будем снимать. Комиссия, когда будет опечатывать, тогда. Придут представители закона, они сами все это сделают. По этой дороге или по той? Никто не даст нам избавления. Дорогие товарищи, сегодня мы провожаем последний путь в славу КПСС, злодейски умерщвленную в результате сионо-масонского заговора. И я хочу сказать, что в результате этого сионо-масонского заговора мы провожаем сегодня последний путь злодейски умерщвленного в славу КПСС. Черт, что там? Ага. Мы провожаем славу КПСС в результате КПСС нет, сионо-масонского заговора злодейски, да, убитую, нет, убитого, последний путь. Больше не могу. Коли ласка, пропустите, товарищи, они уже полчаса как стоят у заднем проходе. Шановні господари, есть невелика обвестка. Тут серед нас нашлися молодые комсомольцы, у яких яшчэ дагэтуль захаваліся білеты, яны іх пачалі клеіць на труну. У кого при сабе маюцца аналагічныя, дык, ведаеце, на труне яшчэ шмат месца дазваляецца клеіць. Таксама і сваякам нябожчыка таксама дазваляецца, калі ласка. Ну, усё, товарищи, я всегда с вами, уносите, я всегда с вами. Усё, товарищи! Ми внесли пропанову об спиненні і забороні діяльності КПВ КПСС, як організація, яка в особі свого бюро відкрито підтримала путч, відкрито, будемо казати своїми словами, призвала до фашистського терору. У нас пропанова, яка, як я лічу, цілком юридично підрихтована, але большевики гэтага робити не хочуть. Тому я вас вельми прошу, ми ще будемо, правда, звертатися до народа, до менских громадян трансляцию. Теперь пойдите, позвоните своих знакомых, обзвоните, зберите тут людей. Бо тільки коли ви тут на этой площади, тільки на этой євро, може до чогось дойти. Бо є звістки, що тим же самим Минским городовой партії сьогодні ночью полили документи, полили списки, по яких повинні були брати нас. І ми безумовно, коли пункта протрималися, уже сьогодні, видать, були негде на нарах. Але страшно не то, що були б на нарах ми. Страшно то, що знову би наш народ захлинувся у крові
як гэта было ў 37 годзе. Гэта арганізацыя злачынная. Пакуль бальшавіцкая зграя будзе існаваць, пакуль яна будзе таптаць наш народ, не будзе гэтаму народу шчасця. Таму падтрымайце нас, гэта пакуль адзінае, што вы можаце зрабіць. Падтрымайце нас тут, на гэтай плошчы, а мы будзем змагацца за ваши інтарэсы там, у зале. Жыве Беларусь! Дзякуй! Почему коммунисты не представляются сейчас? Потому что мы не знаем, кто еще. Не, тихо, тихо, все сказали. Все сказали, все правильно. Віншую вас, жихари Білоруської Советської Соціалістичної Республіки. Ми за це році 3 роки змагалися. За все. І комуністів заборонили, за незалежність. Ось і все може. Закон Белорусской Советской Социалистической Республики о внесении изменений и дополнений в Конституцию основной закон. Надо посмотреть по конечному результату. Если результат есть. Установлена деятельность КПСС завтрашнего дня. Поздравляю! Такой шаговой маршевой песней белорусской национальной гвардии. Живя Беларусь!
Дякую, шановна громада, що ви вистояли такі тяжкі дні тут на площі. Ще вчора не було ніякої певності, і сьогодні на раніці було вельми тривожно. И так само не было певности. Распускали всякие плетки, что ОМОН тут эти рыжские, что будинок заминированный, якое только глупство. Але вы чули, я говорил про отдел дезинформации, який есть у КДП. И наместник старшины КДП клялся, что нема такого отдела. Я ему хотел сказать, что уже кто-кто, а я-то добро ведаю, что такие отделы. Так ось, ще і на раніці не було певності, але ми добре ведаємо психологію цих людей. І вони тільки силу вважають. І хоч вони тут були, як кажуть, опущені, тому що нема у їх вже зараз ніяких ні аргументів, ні психологічних, ні логічних, але це супротивлення цинічне, глумливе, воно відчувалося весь час. І до якого нахабства доходили. Навіть Малафеєв вийшов без спросу на трибуну. Він ще хотів нещо говорити. І тут депутати не витримали. Вони несколько десятков чоловік побігали, сказали, вон отсюда, у тебе руки в крові, ти без спросу депутатів, хто тебе сюди пустив, одним словом не дали сказати слово. І потім колись все ж таки намісник, шануючи, як він сказав, господаря Змінцея, який йому слово представив, дав йому це слово, то всі демократичні депутати покинули зал. Його ніхто не слухав. Що ми добилися? Ми добилися максимуму, чого можна було у цій ситуації добитися. 100% добитися тут було неможливо. Але ми все ж таки, я лічу, добилися максимуму. Так ось, була така небезпека, що вони приймуть суверенітет, а потім зарежуть департизацію і зарежуть усі питання, зв'язані з хунтою. І такі потуги були, справді. Ставилося на перший план прийняти 72-й артикул, це такий хитрий був ход. Ставилося питання спочатку там суверенітету, все це ходи робилися. Але ми були вже на чаку. І тому нам вдалося настояти таким чином, як все ж таки розглядалися перші питання об спиненні діяльності КПБ, КПСС, об департизації, об націоналізації майомості. І повинен вам сказати, що основним ці закони прийняті. І от тільки після того, коли пройшли все эти постановы об департизации, об национализации, об спынении деятельности КПБ, тоді були прийняті постанови об тим, как Комитет державной безпеки подпорядковать только Верховному Совету, Министерство внутренних справ только Верховному Совету, вот им либо и с войсками. Это вельми важно, потому что, створаючи национальные войска, мы не повинны его створать на пустым месте, где мы возьмем зброю и так далее. Треба вот на основе тих структур, які есть. Это вельми важно. И только после этого мы приступили до закона о суверенитете. Його прийняти як закон об наданні конституційного статуса декларации о державном суверенитете. Конечно, это не то, что мы хотели. Мы зробили вельми хорошую постанову об объявлении незалежности республики, где был пункт о денонсации договора 22 года и расписаны все питания. Ну, яны оказались вельми осторожными, и я разумею, яны, так сказать, думают еще, максима, нечто вернется, ничего уже не вернется. И это было принято. Я не ведаю, ці чули ви тут трансляцію, у мене було тільки 3 минути, я вельми спішався і, так сказати, сконцентрував основні думки. Але це була та ситуація, коли інтереси супали, але вони супали не на одній основі. Їхні інтереси, звісно, іншого плану. Їм нема виходу зараз. Нема виходу. Яны боятся, з одного боку, нашей демократии, боятся народа, а з другого боку, яны бачат, что объективно уже Советского Союза не існує, Компартии уже не існує, КПСС распадается.
І діватися нема куди, просто нема куди діватися. Як ніяким чином своє становище тут улагоджувати зі своїм народом. Нема куди. І тому вони вимушені були пойти на цей крок. Я лічу, це найвеликша завоюва і законодавча, і дипломатична, і психологічна, тому що створена основа. Коли б не была створена основа з департизацією, з забороною, з припиненням КПП, гэта не была перамогой. А так, гэта сапраўды перамога. Але, шановная громада, гэта толькі пачатак. Повинен включиться активно народ у підтримку Верховного Совета, опозиції Верховного Совета. Тому що він недовго буде існувати, все одно. Але треба у підтримку цих законів. Коли не буде такої підтримки, то усі структури у їх зосталися. Вони підорвані, але вони, як кажуть, ще не зникли. Вони тільки, як кажуть, психологічно підорвані. То вони зведуть до того, що усі ці завойови, вони не будуть реалізовані. Вони не будуть реалізовуватися, вони просто не будуть виконуватися. Тому треба їх примушати. І це тільки перший крок. Тільки перший крок, але наступний крок, на який ми вийдемо, це з узнятими стягами, оптимістично, з піснями, з потребуваннями, на законній основі, не боючися нікого, не зневажаючи, а як свободні люди, справджуючи того, що досягнув наш Верховний Совет супроць КПП, яка ще існує і много може наробити шкоди. Ми зараз законно будемо змагатися з цією гідрою. І у гэтым сэнсе вельмі важна нам гэта зразумець. Калі такая падтрымка будзе, то я ўпэўнены, Беларусь будзе і свабоднай, і незалежнай, і некамуністычнай, і дэмакратычнай. У нас Беларусь, найбольш 10 мільёнаў, кампактная тэрыторыя, выдатнейшае геапалітычнае становішча, выдатнейшае, усе шляхі і паветраныя, усе ідуць праз нас. І маючи незалежність, ми можемо це використовувати вельми ефективно, коли ми використаємо і нашу електроніку, і наші розуми, наші мозги, коли ми будемо любити нашу батьківщину моцно, то у нас є усі можливості стати свободним, щасливим, заможним народом, і нас будуть поважати, шанувати, і тоді життя наше буде радісним. А жити добре – це сама найвеликша коштовність. Просто ми давно не жили, ми не жили ще при свободі. Ми ще добре не усвідомляємо, що це таке. І от починається раніця. Так давайте ж пам'ятати об тим, що від нас буде залежати, як буде довжитися наш світлий день. Живе Білорусь!